Отже, з нами на зв'язку Тарас Семенюк, політичний міжнародний оглядач. Вітаємо, пане Тарасе. Добрий день. Пане Тарасе, остання інформація про те, що Європейський Союз проведе екстрені переговори щодо вирішення енергетичної кризи, викликаної вторгненням Росії в Україну. Ми розуміємо, що в Путіна шансів для маневру лишилося дуже небагато. На фронтах він не може просуватися, він тягне до зими і взимку запустить свої звичні речі. Чи зможе Європа і світ протистояти цьому газовому і взагалі енергетичному шантажу Путіна? Сила протистояння проти загроз Путіна, очевидно, шантажу Путіна залежить від того, наскільки Європа буде готова по забезпеченні газу. Так, якщо Європа матиме достатньо альтернативних джерел постачання газу, які покриють повністю або принаймні велику частину, яку займав раніше Газпром, то очевидно, Європа не буде зважати на шантаж, і в Кремлі це прекрасно розуміють. Тобто в європейські країни не сидять, склавши руки. Очевидно, вони шукають додаткових шляхів альтернативних шляхів енергії. Ну, до прикладу, Норвегія збільшила видобуток власного газу, але Норвегія теж має свій ліміт. Хоча Норвегія сьогодні залишається найбільшою країною, яка постачає газ в Європу, але є інші шляхи. Так, і одним з найбільших альтернатив сьогодні це є, помимо там того, щоб не будувати нові газопроводи, а це коштовно. Це потрібно час. Є скраплений газ, який може йти з Сполучених Штатів Америки. Але для цього потрібні спеціальні LNG-термінали, які теж потрібно будувати. Деякі вже є збудовані, працюють в Європі, але, наскільки я розумію, там певні з них через технічні причини зараз не працюють. Тому, очевидно, питання альтернативних джерел газу – це одне з найбільш актуальних сьогодні. За моєю інформацією, Німеччина понад 70% має закачаних об'ємів газу в свої газосховища. Тобто це вже достатньо в певній мірі. І наступних 30, я думаю, це не складно буде знайти. Попри це, ми розуміємо, що є, скажімо, політики, так, публічні люди, які закликають перезапустити Північний потік 1 і 2. Так, є певні політики в Бундестазі, які закликають до цього. Власне, це оцей голос, скажімо, лобісти росіян, які працюють на те, щоб, власне, стався перезапуск. Але ми бачимо, що офіційна позиція Берліна сьогодні є непохитною. Берлін далі буде давати зброю Україні, але ми маємо розуміти, що дискусія про альтернативні поставки не вщухатиме. Так? І дискусії про те, що потрібно повернути Росію на газовий ринок, теж не вщухатиме. І розуміння в цьому є дуже просте, адже російський газ не був, надто дорогий, а економіки країн Європейського Союзу, які прагнуть, які мають плани для зростання, очевидно, потребують дешевих енергоресурсів. Це є математика дуже проста, оскільки чим дорожчий газ, тим дорожчим буде кінцевий продукт, який виготовлятиме те чи інше підприємство. Сьогоднішні ціни на ринку газу, очевидно, вони є дуже спекулятивні і вони абсолютно непідйомні для звичайних європейців та й для економіки, для підприємств, очевидно. Тому в цьому плані актуально є, звичайно, що альтернативні шляхи. І я думаю, реформа взагалі перегляду всього функціонування ринку газу і закупівля цього газу на майбутнє. Я думаю, що це остання зима, в якій Кремль буде використовувати газ для зміцнення своїх політичних та економічних можливостей в Європі. Це остання зима, коли Кремль буде використовувати газ як політичний тиск. Пане Тарасе, власне, разом з цим, напевно, ось ця майбутня зустріч міністрів енергетики, це, напевно, вже якась сигнал того, що в Європі, незважаючи на непохитність своєї позиції щодо допомоги Україні, все-таки є побоювання того, що в один момент взимку десь може взагалі Росія припинити просто подачу енергоносіїв, от, як то кажуть, закрутити кран і все.
Ну, це ми вже це бачили, ми це переживали в 2008 році, так, сьомому, якщо я не помиляюсь. Ми готові до цього, у нас є, умовно, імунітет на такі дії. Європейці це теж прекрасно розуміють. Європа вже не є така наївна і сліпа, як була колись. І, очевидно, вони себе страхують цим. І в Кремлі це теж розуміють, що вже зараз ось цей газовий шантаж не буде працювати, як раніше. Тобто європейцям вже так голову не задуриш. І тому в цьому плані я не думаю, що слід очікувати якихось там великих катаклізмів. Якщо Росія перекриє газ, вона остаточно, повторюю, себе поведе, скажімо, як ненадійний газопостачальник. Адже регулювання постачання газу в Європі будується на основі контрактів, довгострокових контрактів. І якщо одна з сторін не виконує цей контракт, очевидно, наступають певні санкційні штрафи, так? Тобто попередження. А це означає, а це не тільки якась короткотермінова, умовно, там, штрафна санкція, якщо дивитись в стратегічні далекоглядні перспективи, очевидно, з таким клієнтом ніхто працювати не буде. А це є додатковий аргумент для урядів країн Європейського Союзу просити, ну скажімо так, інвестувати кошти в нові газопроводи або в розробку нових родовищ. Або знову ж таки в Німеччині, як це зараз іде дискусія, повернення до атомної електростанції і до, в більшості навіть до видобутку вугілля. Це те, що потрібно для того, щоб замінити власне, от нестачу цього газу. Тому Європа вже прагматично дивиться, Європа вже не закохана така в Росію і в її енергетику, як це було раніше. Кремлю залишилось, на мою думку, я не є експерт з енергетики, тут я можу оперувати інформацією або аналітикою, яку дають колеги енергетики, вони кажуть, що Росія абсолютно грає в дуже таку короткотермінову гру, тобто в такій, в яка не має зовсім ніяких перспектив, адже якщо ти сьогодні шантажуєш газом, то очевидно завтра європейці будуть шукати додаткові шляхи. А це на руку Америці, тому що Сполученим Штатам, верніше, тому що вони, власне, є одні з найбільших експортерів скрапленого газу. Тут лише питання інвестицій в LNG-термінали, які би мали бути побудовані в портах європейських країн. Такий один вже працює в Польщі, в Гданську. Очевидно, туди вже працюють і заходять танкери зі скрапленим газом. Таке саме питання нафти. Якщо запрацює ембарго Європейського Союзу на купівлю російської нафти, очевидно, Росія втратить додаткові джерела надходжень. І це те саме стосується газу. Хитрі ситуації, скажімо, така він-він стратегія зараз працює на боку Росії, адже вони продають менше газу, так? Практично вони постійно зменшують подачу газу, в кількості мається на увазі, але в грошах вони виграють, тому що газ сьогодні понад 3 тисячі доларів за кубічний метр. Це неприпустимо для європейців, очевидно, вони розуміють, що по такій ціні ну, економіки не витягнуть. Але в цьому плані, я десь думаю, якщо в Європі така висока ціна, то, очевидно, для Китаю буде ціна меншою. Це те, що вигідно Китаю отримати від Росії дешевий газ, що потрібно для зростання економіки. І знову ж таки, ми втикаємось в цю от глобальну таку боротьбу між демократією, так, державами-демократіями, капіталістичним світом так званим і авторитарним світом, де от, власне, один одного хочуть використати, ну, в плані, де економіка, гроші відіграють, відіграють там, важливу роль в майбутньому контролі або переділі світу. Ну, водночас, щодо газу, постачання, наприклад, в Китай, то збільшити обсяги дуже швидко неможливо. Це не нафта, яку можна завантажити в термінал, треба будувати газопроводи. Ну, так розповідають експерти. І... Ну, дивіться, там же ж працює Сіла Сибірі газопровід, дуже потужний газопровід, який там навіть Сіла Сибірі 2. Є два потужні газопровіди, які, очевидно, майже прирівнюються до газопроводів, які йдуть
до Європи через Україну, зокрема, так, тобто це по 100 мільярдів кубів, якщо я не помиляюсь. Тобто там вже працює ця схема. І, очевидно, для росіян Китай це один з альтернативних ринків, де вони зможуть продавати. Але вони не зможуть продавати по такій високій ціні, як вони в Європі продають. Там зовсім інш Піднебесна не буде купувати за такими цінами дорогий газ, адже в глобальній перспективі, в глобальному змаганні на ринку економіки, очевидно, товарів і послуг, Китай не зможе конкурувати зі Сполученими Штатами Америки, а це для них фундаментально важливо. Тому чим дешевший газ китайці отримують від Росії, очевидно, тим це відбиватиметься на їхньому кінцевому продукту, так, на ціні вартості кінцевого продукту. Чим дорожчий газ, це, очевидно, китайцям це буде невигідно. Тому, ви розумієте, є ось ця така глобальна боротьба. Помилку європейці вже зрозуміли свою, адже питання всіх стає, чому Росія розпочала війну, і це при тому, що начебто бізнес працював добре, та? Тобто європейці після Другої світової війни намагалися будувати геополітику на основі геоекономіки. Тобто вони вважали, що бізнес, гроші вирішуються, profit for profit, іншими словами. Але вони не врахували того, що, скажімо, країни з такою ін'єкцією, імперською ін'єкцією, вони завжди будуть прагнути до розширення, будуть намагатись розширювати свої володіння, що, власне, Росія і робить сьогодні. Бо імперія, яка захоплює нові території, тільки тоді вона живе. Як тільки вона зупиняється, вона починає зникати. Тобто вона починає розпадатися. І Австро-Угорська імперія в цьому випадку, очевидно, була один з найбільших прикладів. Тому в цьому плані європейці будували геополітику на основі геоекономіки. Це те, що, в принципі, Путіну не гроші важливі. Йому важливе зовсім інше. Він одержимий місіянською такою якоюсь ідеєю та завданням, яка має фактично... Він ці гроші використовує на зміцнення армії, але ми бачили саму армію, як армія поводиться і що армія може робити. Тому все зводиться до кінця от такого випадку, що це певна така, десь європейці до кінця ще не розуміють, та й ми, зрештою, починаємо тільки зараз бачити справжнє лице Росії. Для чого це все робилось? Для того, щоб не будувати якісь, скажімо, зрозумілі схеми і бізнес, так, на європейському континенті. А це всього-навсього була така, так би мовити, заспокійливе, яке Росія використовувала, зокрема, з оглядкою на подальшу експансію. Ну і підсумовуючи, пане Тарасе, чи витримає Європа, Захід цей енергетичний шантаж Путіна? Я думаю, витримає. Я думаю, в цьому плані, як я казав вже на початку вашої програми, європейці готувалися до цього. Очевидно, всіх попереджають про те, що зима буде складною. Як то кажуть, всі будуть очікувати, що вона не буде такою холодною, як, можливо, раніше. Всі очікують теплу зиму. Але європейці готові. Повірте, тут питання виживання. Коли стоїть питання для європейців, вони вже навчені використовувати якісну енергію, скажімо, своїх домівках для того, щоб не використовувати її багато, щоб платити менше, відповідно. Нам ще, ми тільки входимо в цей етап, коли ми розуміємо, що енергія дешевою не буває. Тобто опалення дешевим не буває. Це було тільки в Радянському Союзі. Зараз ми розуміємо, що тепло наших домівок залежить від нас самих, наскільки ми убезпечимо, утеплимо свої будівлі і наскільки раціонально будемо використовувати опалення для того, щоб підтримувати режим нормальної життєздатної температури в наших домівках. Це найперше залежить від нас. Тобто синхронна співпраця громадян та уряду, які очевидно в цьому плані, я маю на увазі український уряд, він зацікавлений в тому, щоб забезпечити всіх теплом, адже війна, і ми розуміємо, що Росія може використовувати свої ракети для знищення нашої інфраструктури, теплової інфраструктури найперше. То ми маємо бути до цього готові. Європейцям це не грозить.
Очевидно, їм грозять лише високі ціни за опалення. Нас виклики куди більші і куди значніші. Тому ми маємо розуміти, що ми, там, наприклад, місцева влада, місцева громада, центральна влада, маємо працювати як єдиний організм для того, щоб цю зиму пройти максимально безболісно. І я переконаний, що ми її пройдемо. Дякуємо, пане Тарасе, за ці коментарі, за участь у нашій програмі. Тарас Семенюк, політичний міжнародний оглядач, був гостем нашого етеру. Дякуємо.